До Дня Святого Валентина у художньому музеї імені Галагана відкрили експозицію творчих робіт Леоніда Заборовського та Ганни Вершиніної. Живописні твори та орнаментні гобелени творчої сім'ї поєднали у виставку «Кольори кохання». Взірець для нас у сенсі кохання, співдружності. Наша Україна багата на такі сімейні традиції. Це і родини Саєнків. І ми дуже раді, що напередодні Дня кохання ми представляємо живопис і декоративно-вжиткове мистецтво. Роботи подружжя об'єднані не лише коханням, а й творчістю. Він пише картини, вона створює унікальні гобелени. Взагалі в мене роботи такі самі найцінніші, такі інтер'єрного призначення для мене, тому що вони відрізняються від просто гобеленів картин. На відкриття виставки «Кольори кохання» завітав у міський голова Владислав Атрошенко. Дійсно, прекрасні твори. Ця виставка і представлені ці доробки, вони, я думаю, говорять про те, що Чернігівщина має дуже надзвичайно талановитих людей, що ми, очевидно, ще якби замало заявляємо про себе на міжнародній, на світовій арені. Стільки гостей на відкритті виставки у музеї не було давно, кажуть працівники. Навіть патрульна поліція вирішила долучитися до прекрасного. Робота поліцейського дійсно не завжди в музей дозволяє сходити, тому ми приїхали невеличкою такою групою і ще тільки почали, але в принципі те, що вже встигли подивитися, це дійсно гарно. Похід до музею поліцейських був першим, проте вони сподіваються, що не останнім. Родзинку виставки стала лава для закоханих, оздоблена гобеленом Ганни Вершиніної. Лавка закоханих – це була така моя ідея. Вона в нас вдома стоїть, і ми нею користуємося. І ширма також з українськими мотивами теж така для мене дорога. Виставка робіт «Кольори кохання» у художньому музеї імені Галагана триватиме до кінця березня.